Почнемо ми з того, що росіяни продовжують свої терористичні обстріли території нашої країни, зокрема, б'ють по цивільній інфраструктурі, критичній. І російські пропагандисти мали би якось прикривати діяльність свого уряду, навпаки, акцентувати увагу на тому, що цього не відбувається, жодних ударів немає. Але ні, вони, схоже, пишаються тим, що держава їхня терористична продовжує завдавати таких же терористичних атак. Все-таки вважаю, що побіждати в полі Україну нам прийдеться, а не Сполучені Штати. Да? Сполучені Штати допомагають Україні в полі какое-то время еще продержаться. Но если мы ограничимся только вот такими не очень регулярными ударами ракетными, конечно, это ослабит экономику, конечно, это ослабит связь, конечно, это, может быть, большой частью уничтожит электричество на Украине. Но вообще, родные мои, вообще-то все предыдущие войны велись вот без всякого этого электричества. Совершенно верно. И без всего вот этого. Все равно была некая подготовка. Все равно была подготовка. Понятно, что это приведет к ослаблению вооруженных сил Украины, которая привыкла рассчитывать прежде всего на связь и на какие-то американские штучки по разведке, да, которые на это все завязаны. Но побеждать в конечном итоге все равно придется в поле. Конечно. Конкретные украинские войска. В одному місці доведеться вам перемагати. Я просто в шоці з того, які вони рагулі. Я от не бачу жодного зв'язку, абсолютно жодного, між цивільною критичною інфраструктурою, оце електропідстанція, а отут фронт. Де між ними зв'язок? На фронті все відбувається завдяки генераторам. Генераторам. Електрика там. Треба там працювати. Але ні, вони тратять, зокрема, на удар 15 листопада, який відбувся, я нагадаю, близько сотні ракет випустили по території нашої країни, з яких сили ППО збили 77. Форбс підрахував, що вони витратили, росіяни, 900 мільйонів доларів. Чи вплинуло це на ситуацію на фронті? Абсолютно ні. Росіяни як продовжували втікати, так і продовжують. Але їхні пропагандисти мають занадто мало звивин у своєму мозку для того, щоб зрозуміти, та як і зрештою їхнє командування, для того, щоб зрозуміти, що це не впливає жодним чином на ситуацію на фронті. Воювали без електричества. Ну ви що, тупі? Ну це так не працює. Ми живемо в 21 столітті, є акумулятори, є батарейки, є спеціальні підзарядні станції. На фронті немає лінії електропередач, які ведуть до, не знаю, до Хаймерса, чи як ви собі уявляєте. Хаймерс працює, конектиться до високовольтної мережі, до підстанції, до трансформатора. Ну що це за абсурд? Але от вони годують своїх громадян цією інформацією. Ті 900 мільйонів доларів можна було би витратити на щось інакше, наприклад, на допомогу тим людям, які зараз живуть в Росії в лайні. Я перепрошую. Але просто для розуміння, станом на 2022 рік на Росії 22 мільйони людей живуть за межею бідності. Це тільки люди. Я не говорю за інфраструктуру, я не говорю за якісь блага цивілізації, такі як, до прикладу, туалети в хатах. Ну, але для них це якийсь нонсенс, фантастика, западні технології, і це все не від Бога. Отак вони собі уявляють наше життя, отак вони уявляють інфраструктуру, але окей, якщо вони думають, що тепловізор вмикається в розетку і тільки після того показує русака в тепло його тіла, поки воно ще тепле, поки снайпер його не забрав, то хай так і думають надалі. Будемо сподіватися, що воно їм якось допоможе. Насправді ні.